Вітаю всіх глядачів і слухачів обласної державної телерадіокомпанії «Карпати». Ну що б здавалося слова? Слова та голос – більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Саме частиною твору великого геніального українця Тараса Шевченка я розпочну передачу, і ці слова стануть епіграфом до розмови із моїм гостем. Власне, сьогодні ітиме мова про те, як слова народжуються від людей і до людей повертаються. Повертаються через книгу, журнал, пісню, через телеефір та радіопростір. Із моїм гостем мене сьогодні об'єднали дві великі дати. 75-та річниця з часу заснування Івано-Франківської обласної державної телерадіокомпанії та 25-та річниця з часу виходу у світ альманаху «Ямгорів». Нещодавно свій ювілей відзначив і літературно-краєзнавчий та мистецький альманах «Покуття Ямгорів», заснований 1 листопада 1989 року. Вихід з друку 25-го номера став культурно-мистецькою подією на Прикарпатті. Цей збірник, на думку письменників, є взірцевим і винятковим на літературній карті України. Він уміщує солідні доробки з історії сучасності, літературні знахідки, природознавчі та етнографічні дослідження. Перше, заслугою нового людини, яка робить цей альманах, це Володя Нікіфорук. Це взагалі унікальний чоловік на прикарпатських покутських теренах. Він є і краєзнавець, він є талановитий поет. Він у 2006 чи 2007, не буду брехати, він видав поетичну збірку. Він є, в нього є прекрасні задатки прозаїка, тому що він там в цій книзі поетичні друкував і нотатки Майдані, але ще Майдану 2004 року. Ну і нарешті він є прекрасний організатор. Розумієте, видавати фактично цей альманах тримається на одній людині. Це взагалі феноменально, тому що 25 років людина видає альманах Ямгорів. Вона задумала цей альманах, вона спроектувала його композиційну картинку, і вона наповнює його матеріалом. Володя карбує час, фіксує час. Він дає, тут є сторінка краєзнавча, тут він, бо він палкий прихильник, патріот Покуття. Тут є літературна сторінка. Я не кажу, що вона є довершена, ця літературна сторінка, але ви розумієте, що літературний процес, історія літератури – це як небо і земля, але без неба не було без землі, без землі не було неба. А він це дає. Він дає якісь розвідки історично-краєзнавчого характеру, шукає перекладачів або сам тлумачить, розумієте, українською, там особливо, що стосується краєзнавчих матеріалів польських або німецьких, розумієте, там з готики. Тобто я вважаю, що це є подія, тому що це є подія, бо видає цей альманах особистість, і саме альманах, він наповнений добротним матеріалом літературно-краєзнавчим, історико-краєзнавчим, і як такий, це є архів пам'яті. І, власне, сьогодні із редактором цього альманаху я вестиму розмову. У нас у гостях Володимир Нікіфорук. Вітаю вас, пане Володимире. Я щойно згадала про ці великі дати, а ви скажіть свого життєвого досвіду, що означають ці дві події для наших краян? Ну, перш за все, я хотів би все ж таки добрим словом згадати Івано-Франківське обласне радіо. І от в мене в телефонній книжці є записано два телефони. Там написано «Мама Марія» і «Мама Параска». От це дві мої мами. В них різні долі, в них різна освіта, в них святі справи, тому що одна мама вчителька, друга мама ціле життя віддала святу, вона вирощувала хліб. І от коли я приїжджаю, їм вже одні за 80, другі наступного року буде 80, коли я приїжджаю, вони як малі горобчики сидять на кріслі біля радіо і слухають. І телебачення ж є, телевізор є, є голубий екран в хаті, але все одно вони слухають радіо. І коли одного разу маму запитав, а що радіо? А мама каже, а там душа є. Справді, там душа. Тому що через інтонацію, через тембр голосу, через емоції передаються.
І, власне, в тих людях, які ще можуть зловити це буття свого народу, знаєте, вони дійсно і сидять вони біля радіо і чекають своєї любові передачі, чекають якісь цікаві зустрічі, якісь цікаві моменти. Тому я дуже радий, що якось так от склалося, що альманах Явмгорів і радіо в цьому році якось з'єдналися так, у таких спільних творчих датах. Івано-Франківська обласна державна телерадіокомпанія відзначила 75-ту річницю з часу заснування. 15 січня 1940 року Прикарпаття вперше почуло позивні свого обласного радіо. Під його мелодію «Верховино, свідку, ти наш» та «Слова говорить Івано-Франківськ» і надалі багато жителів нашого краю починають свій трудовий день, черпають важливу інформацію, у його товаристві проводять вільний час. Сьогодні у складі ОДТРК «Карпати» на лічується 24,5 тисячі точок проводового радіо, FM-радіо з покриттям у більше ніж 10 районах області, а також телебачення з розповсюдженням у багатоканальній мережі MX5. Учасники ювілейної урочистості отримали благословення, вшанували хвилиною мовчання пам'ять колег, що відійшли у засвіти, героїв Небесної Сотні та сучасних воїнів, які полягли за Україну. Наступну годину присвятили тим, хто стояв біля витоків створення обласного радіо та хто є його душею і творить його історію тепер. Тут розпочинали свій шлях немало відомих тепер радіо- і тележурналістів області. В колективі ОДТРК «Карпати» 5 заслужених журналістів України, більшість лауреати обласної журналістської премії імені Богдана Бойка, 2 міської премії імені Івана Франка, значна частина серед нас удостоєна премії престижного всеукраїнського фестивалю телерадіопрограм «Калинові острови», міжнародних фестивалів «Калинові мости» та «Мій рідний край». Якщо попередні роки ми по праву називаємо епохою Володимира Білона, Бориса Голікова, Романа Буднарчука, Івана Мороза, то теперішній час без сумніву назвуть колись епохою Богдана Кучера, Володимира Беззачнюка, Галини Добош, Наталії Асатурян, Любові Крайної, Мар'яни Стринаглюк, Галини Світень. Виросли у нас талановите молоде покоління – Ольга Кутюк, Юрій Надольський, Наталія Гаєвська, Віра Іваночко, Юрій Присяжнюк, Мар'яна Іванців. Яскраво писалися у колектив Світлана Гах, Олена Нечвідова, прикрасила ефір Марії Личук. Працівників Івано-Франківської обласної державної телерадіокомпанії вітали влада і громадськість, колеги з інших засобів масової інформації й шанувальники, люди старшого покоління й діти. Багато відомих прикарпатців мали причетність до історії обласного радіо, тому їхні виступи прикрасили цю зустріч, яка видалась по-справжньому теплою й емоційною. Якщо ближче до того альманаху, над яким ви працюєте вже понад 25 років, тому що і наступний номер обов'язково вийде. Як ви прожили чверть століття? Якими були ці роки? Ну, чверть століття, взагалі мені здається, що наше суспільство дуже цікаво прожило це століття, хоча ми інколи не дуже зауважуємо за цієї такої буденної суєти. Але насправді творилася історія, тому що я завжди кажу, це мій хай не тільки літературний, а й краєзнавчий бренд. Ми маємо на території Прикарпаття один такий унікальний куточок, який називається Покуття. А Покут – це святий кут в хаті. І раз ми маємо святий кут тут, значить цей святий кут має якісь добрі хвилі плодити, щось генерувати добре. І долучати більше і більше творчих людей. Немає значення, в якій галузі вони працюють. Але ця генерація повинна нести добре вічне. І тоді ми будемо себе трошки бачити іншими зовсім. 5 років от з того часу, коли вийшов Явмгорів. Вам було легше починати чи продовжувати справу? Адже якщо брати до уваги початки, а це ще навіть не до 90-х, а ще 80-ті. Там ж державницька машина, ті державницькі жорна мололи всіх і все. Підпадали під той перес і журналісти, і літератори, і художники, ну, всі люди, які мали свою власну думку. Як ви пережили оте становлення? Бо я думаю, що і вас
напевно, викликали спецслужби і вами цікавилися спецвідділи. Було легше все ж таки починати тоді чи продовжувати тепер? Ні, ну, починати було важко. І найбільше, от я пригадую той момент, це був 88-й рік, створюється якісь там видання напівлегальні, скажімо так. От, і починають повертатися і піднімати голову наші дисиденти, серед них було багато творчих людей. І от мене мій вчитель, який я навчався у Львівському політехнічному інституті, познайомив спочатку з Стефанією Шебетурою, це досить відома художниця, яку доручили якраз в часи становлення держави підняти жовто-блакитний прапор над Львовом. От, і потім Стефанія, яка, до речі, родом з Тернопільщини, Заліщівщу, сусіді з Городенкою, от, вона мене хотіла познайомити з Ігорем і Іриною Калинцями, відомими, особливо Ігорем, творчими людьми. І от коли ми підходили до будинку, де жили калинці, просто в шкіряних куртках стоять двоє хлопців. І от тоді я зрозумів, що таке перебороти в собі страх. Тому що страх не там. Знаєте, страх не ззовні, страх всередині. І от цей приступити крок, що ми йдемо туди, і зворотньої дороги вже немає. Ну, дякувати Богові, це сталося. І таким чином я увійшов. А вони тоді видавали журнал «Альманах Євшанзілля», просили мене про якусь там статтю, так далі. Потім я вирішив, що, по-перше, Львів далеко, по-друге, ми ж маємо Покуття, яке практично якого, про яке ніхто не знає. Чому не випустити такі альманахи, чому не починати? Після першого випуску першого номера мене закликали у прокуратуру. От. Ну, я не сказав, що мені там щось поганого казали, просто як ви це думаєте далі? Все ж таки ви розумієте, що це треба реєструвати в державних органах, а він у вас такий майже нелегальний. Але найцікавіше, що потім прокурор цей вже покійний. От, він кожен наступний номер я йому заносив. І я б навіть не сказав, що йому було досить цікаво. А потім пішли вітри, теплі вітри перебудови, і журнал став офіційно зареєстрованим, і ми вже його 25 років видаємо. Важче трошки зараз чому? В зв'язку з тими всіма подіями люди стали байдужими. От, і Навіть десь до теплого людського слова, до стосунків. Але разом з тим, все одно, як колись Діоген, ви знаєте, сидів більше свічкою і звідти філософськи шукав людину, я стараюся шукати людей не в борці, а серед нашої прикарпатської, особливо побутської громади. Творчих людей, творчих особистостей, ремісників, і даємо їм місце в альманасі. І таким чином представляємо їх людям. Покутський альманах Ямгорів носить не тільки літературний, а мистецький і краєзнавчий характер. От я знаю, що ви зацікавлені краєзнавством, ви займаєтеся дослідницькою справою. За цих 25 років яке відкриття важливе ви зробили для себе? Ну, по-перше, цікаво те, що було зовні, а потім виявилося, що в нас на Покутті цього найбільше. Це трипільська культура з точки зору археології, краєзнавства, народознавства, з точки зору літературної творчості. Ми за цих 25 років понаходили таких перлин, особливо дітей, яким по 14, по 12 років. І розумієте, перше враження, коли тут приходиш до школи, є у вас цікава дитина? Так, можна її покликати, я б з нею хотів поспілкуватися. От і коли, знаєте, так скромно, чи дівчинка, чи хлопчик підходить, що тут раптом хтось його творами почав цікавитися. Знаєте, і коли ти бачиш потім ті очі, це незабутні враження, і це не забувається з роками. І от мене найбільше цікавить, от, і я постійно рубрика, тут літературна «Листки трипети», це перші 2-3 обов'язково, 2-3 колонки, 2-3 твори, це наших юних. Тому що Ямгорі вже троє людей, дякуючи Ямгору, стали журналістами. От, дуже багато філологами, істориками і так далі. І я цим тішуся, тому що це в тому числі моя заслуга і заслуга тих всіх хлопців, які з нами в редакції. І мені приємно про це говорити, про це казати людям. А хто є гордістю Ямгорова? Ну от зараз гордістю цього 25-ти ювілейного числа Ямгорова
Ми маємо три молоді таланти. Це 4-літня Євгенія Полійчук з Снятинщини, Маріка Берлат, цій 14-16 років, і Юлія Пелих з Городенки. Хочу сказати за Юлію, взагалі унікальна дівчинка, яка зуміла професію двірника, розумієте, написати про професію двірника, так як могла б людина написати про композитора. Це було враження для мене, відкриття, і я тішуся. Приємно, що ми знайшли поетесу Іванку Марусяк, дуже цікаву вчительку зі Снятинщини. В цьому номері з літературної творчості можна сказати про директора ДТРК Володимира Приймака, який зробив гарний матеріал про нашого покутського альпініста, який в 92-му році з компанією Івана Чорнописького, який відвідав один із найвищих піків Хантегрі. Це Василь Мороз, відомий з Галичини, який описав нашу Черлену гору, це яка стоїть на межі на той час християнського османського світу і битва за Черлену. Це Микола Васильчук з Коломиї, відомий краєзнавець, поет, ну, відома людина. Тобто надбань багато. Тільки, і знаєте, так інколи видаєш альманах, ну трошки так руки опускаються, проходить місяць-два, але дивишся, ростуть діти, десь появляється щось цікаве. І давай вперед. З'являється талановита молодь, ще хтось з своєї скарбниці щось вишукові ділиться. Так, кількома реченнями буквально, бо наша передача підходить до свого завершення, але яким бачите нову дитину? У 2016 році новий Ямгорів. Яким бачите новий номер? Новий номер? Ну, чи це буде спільний 2015-2016? Чи це будуть ні, окремі номери? Ми плануємо от зараз. Є вже така можливість. Найцікавіше, що нас почули, нас зрозуміли навіть от в системі влади. Тому що Ямгорові вже третій рік комісія обласної ради, обласної адміністрації виділяє певну суму коштів для його існування. І це вже приємно. І те, що бібліотеки його беруть, і в тому числі ми відсилаємо 5 бібліотек світу і за океан, от європейські бібліотеки, київські, будинок книги, бібліотека Вернадського, свідчить про те, що він вже набирає справді сили. Але все ж таки я його хочу бачити покутським альманахом. Я буду далі тим Діогеном, який буде шукати на Покуті цікавих людей, цікавих. І оцю маленьку частинку нашого великого українського світу подавати світ людям. А вам, вашому творчому колективові і, звичайно, Ямгорову, який ми думаємо новенький побачимо у 2015-му, 16-му, 17-му, я вам бажаю многоліття. Ну, а ви уже, як годиться, можете подякувати читачам, звичайно, глядачам, я дякую вам слухачам за запрошення, але хочу за одне подякувати і привітати всіх, весь журналістський колектив Івано-Франківської обласної телерадіокомпанії зараз вже. І хочу теж привітати свій творчий колектив, і всіх наших глядачів, всіх наших мешканців нашого Прикарпаття, побажати їм миру, злагоди, і обов'язково всіх і здійснення їхніх мрій ангела-охоронця. І оскільки, коли поєднати Ямгорів і дати Івано-Франківського обласного радіо, це буде сотня. І ще хочу побажати всім, як мінімум, 100 років життя на нашій гарній прикарпатській землі. Ну, а я від себе додам тільки те, що хай усе сказане паном Володимиром Никифоруком, головним редактором альманаху «Ямгорів», збудеться. І від себе ще додам, хай нас супроводжують приємні, щирі, добрі і теплі слова, сповнені миру і любові.